Сьогодні, як придбав черговий випуск Автолегенд номер 169, польський Fiat 126P. Зараз ми його розпакуємо і подивимось. Така машина в нас сьогодні в відео. Гарний жовтий колір, пофарбована якісно, немає ніяких напливів фарби, клею ніде ніякого не бачу. Фари, повороти окремими детальками, щітки лобового скла, дзеркало бокове. Все окремі детальки. Ручка дверей профарбована, вентиляційна решітка. Горловина бака окрема деталька. Тут номер написано. Номер відлитий разом з бампером. Дно пророблено неважно. Тільки видно глушник, імітація моста і все. Пише Fiat 126P Made in PRC масштаб 1:43. Так, задні фари, стопи, окремі детальки. Номер окрема деталька. Ось така гарна машинка. Маленька, цікава. Давайте її подивимось ближче. Колись пам'ятаю, я був в молодших класах в школі, то у нас поляки їздили на таких фіатах, жучках. Були ці 126-ті фіати, 125-ті, полонези. Зараз їх було тут повно поляків. Зараз такі машини рідко є. Така вона в нашому місті є, я бачив. Зараз вам покажу фотографію. Ось таку машину я бачив у нас в місті. Вона рекламує якусь піцерію. Зараз давайте подивимось журнал. Що там пише в нас? Які фотографії є. Так, Автолегенда номер 169. Польський Fiat 126P. Фотографія модельки. Fiat 126P. Це такий Fiat 500.
це багато чого взяли в 126-й Фіат з нього. Це Фіат на випробуваннях в Союзі, у колишньому. Це також випробовують його. І це на випробовуваннях. Фіат 126 пели з потужнішим двигуном. Це різні тести. Полігони. Це центральна вкладка плакат. Ось такий. Фіат 126П. Вигляд ззаду. Це на виставці в Москві. Це модифікація Фіата, якась новіша версія. Трошки змінений вигляд. Ззаду це такий в нього був салон, панель пристрою, сидіння, фара. Це багажник, такі маленькі запасне колесо, інструмент і там зовсім мало місця. Щоб сісти на задній ряд сидінь, треба було передні відкидати. Це двохциліндровий циліндр, двигун, двохциліндровий двигун, польський Фіат 126П. Це на змаганнях випробовування йде Фіатів. Ось такі були такі. А давайте подивимось цей годані. Довжина, висота, колісна база. Так, технічні дані. 4 місця. Максимальна швидкість 105 км за годину. Розхід палива 6 літрів на 100 км. 12-вольтове електрообладнання. Ось така повна маса 580-600 кг. Ось такі були машинки. Наступний має бути бус Тіві 12F. Що ж, дякую за увагу. До нових зустрічей.